Сьогодні у Ранку Лайв говоримо про приємне, про підготовку до новорічно-різдвяних свят. І так, вам не почулося, це ми робимо вже в листопаді. Чому? Тому що, якщо ви хочете на свята атмосферні, класні світлини, про це потрібно подбати заздалегідь. Як все організувати, до кого звертатись, сьогодні говоримо разом із нашою ранковою гостею Тетяною Максимчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отож, найперше свято, попри те, що зараз ще листопад, чи стартувала у вас підготовка до новорічно-різдвяних свят? Я взагалі підготовку почала ще з серпня місяця. Угу. І вже на даний момент повністю студія готова до новорічних свят. А це важливо так рано починати насправді? Да. Для чого? Це пошук ідей, я не знаю, це скуповування реквізиту, вивчення, що буде актуальним, хоча є якісь речі, та, які там постійно є актуальними, оскільки вони асоціюються у нас зі святом. Кажучи чесно, я навіть з червня почала спочатку собі записувати, як би я це бачила, як би я хотіла, проаналізувала попередній рік і після того вже почала по чуть-чуть скупляти реквізити. В вересні в мене вже вони були, а на початку жовтня ми повністю сформували. І можна вже казати, що ви вже готові? Так, да, повністю готові. Ой, це дуже круто. Сьогодні ми говоримо про фотосесії у студії. Я от для себе промоніторила, скільки їх є у Луцьку. Достатньо є з чого вибрати. Мене цікавить питання фотосесії у студії і фотосесії на вулиці. Чи є між ними ось така різниця в актуальності, так, що щось сезонне, щось завжди актуальне? І чи взагалі навіть конкуренція простежується, що хтось там каже, ай, вже в студіях ні, або ж навпаки, що вже от вулиці себе вичерпали, крутіше зробити у фотостудії кілька цікавих локацій і буде ідеально. Фотосесії. Ну, почну з сезонності. Сезонність дійсно відслідковується, адже літом більшості люблять на вулиці, природа, зелень, листочки. Осінь, коли вже починаються дощі, і не можна дуже спрогнозувати погодні умови. Наприклад, дощ може бути, чи там холодно, чи ще щось, якісь обставини. Студія є дуже для цього, прилаштована, адже світло. Там постійно є світло, навіть коли сонячно, ми шторку закрили. Сонечко таке трішечки приглушене, як потрібно, треба, промінчики сонечка є. Ну, а коли похмуро, то і на вулиці похмуро, але зато хоча б тепло. Але от я вже точно вивчила, що світло під час фотосесії відіграє... 80% дали фотографії – це світло. Якщо говорити про тематичні свята, Новий рік, Різдво, коли найкраще записуватися, робити, організовувати такі фотосесії, щоб отримати ті світлини от саме в той день, от саме там 31-го чи 1-го, коли хочеться от таку світлину класно запостити, отримати. От коли краще тоді це все організовувати? Не тягнути до кінця. От починати з початку грудня, кінець листопада – це саме актуальний час, тому що як який фотограф віддає фотографії. Чим раніше ти зробиш, підготуєшся, тим швидше в тебе світлини, в тебе є гарантія, що на 1 січня в тебе вже прекрасні світлини біля ялиночки або ще в якійсь локації. Фотографії зазвичай всі хочуть відразу і на другий день. Як часто вам, власне, запитуються, чи як скоро будуть фотографії? Ой, це, напевно... Коли будуть? Там два дні питання. Пройшло, а коли вже будуть фотографії? Це, напевно, в лапках улюблене питання кожного фотографа. Ми ще розумієте, люди інколи думають, що це як на телефон. Ми сфотографувалися, швиденько скинули, але навіть погодьтеся, деколи на телефоні треба якісь зробити корективи, додати трішечки експозиції, там світла, чи забрати тіні, чи зробити якось трішечки його пояскравіше, так само з кожною фотографією. Ми їх завантажуємо. Доволі часто питають, але терпіння, як я кажу, трішечки терпіння. Просто заздалегідь записуватися трішечки раніше, щоб дати собі запасом час і домовитися з максимально, спитати фотографа терміни, які можуть бути. От віддача максимально. Вже цього сезону, якщо так можна сказати, вже була новорічна фотосесія? Так, так, в мене вже була новорічна фотосесія. Це сімейна, індивідуальна? Ні, розумієте, ще деколи фотографую для товар. Тобто от є люди, піжамки ми фотографували, дуже гарні такі локації. Людей вже є фото, вони вже підготовились, тобто вони вже можуть постити їх починати з грудня місяця. Щоб вже продавати. А сімейні, потрішечки записуються, але десь от так вже на мене 7 числа перша буде зйомочка новорічна сімейна. Без якого реквізиту подібних фотосесій ви не уявляєте? Ну, як таких реквізитів немає, але для мене особисто це от ялиночка, така атмосфера, вогники, тепло. От це тепло передати.
А тренди тут якісь простежуються чи ні? Звісно, звісно, тренди простежуються. Це, наприклад, зараз дуже в тренді, це мінімалізм. Чим менше всього, щоб воно було, от, взяти якусь маленьку коробочку, з нею сфотографуватися, з якимось бокальчиком шампанського, там, чи хто що полюбляє, якщо алкоголь не вживають, взагалі теж якісь мандаринки з дітками, щоб вони такі теплі були світлини. А вже відходить, коли багато-багато всього, і все накидано, і в задньому плані невідомо що. Особисто ви, як фотограф, як митець, от де шукаєте ці варіанти і ось це натхнення, як створити, як найкраще подати? Ви тут поєднуєте, так? Ви не лише фотограф, ви ще й от місце маєте облаштувати. Хоча це круто, коли вдається поєднувати те і те, і ти вже працюєш в тій атмосфері, яка для тебе максимально комфортна і дає найкращий результат. Ну, якщо взяти студію окремо, я просто знаю, що треба звертатися до професіоналів, які вже багато в цьому. І я звернулася особисто до декоратора, яка мені задекорувала повністю студію. Я так, ну, така людина, що я рахую, що ти візьмеш, заплатиш професіонала, який має багаторічний досвід. Він зробить тобі класно, і ти будеш в цій атмосфері працювати з задоволенням, тому що буду багато часу там проводити, і мені самій приємно бути красі. От ми продовжимо говорити про вашу фотостудію, ваші роботи, але нашим глядачам перед тим я хочу показати, власне, як зараз виглядає ваша вже новорічна різдвяна фотостудія. Давайте дивитися. Попри те, що, можливо, ще трішки рано от той настрій вже вмикати. Але такі світлини, вони особисто мене так надихають вже хотіти щось таке зробити, планувати і думати. Це дуже круто. Я люблю сімейні фотосесії. І у мене є, я планую і надалі робити, продовжувати таку традицію. А от з вашого досвіду, які зараз фотосесії найпопулярніші? Це трендові, такі от сімейні, коли так, з сім'єю, з дітками, з чоловіком. Це індивідуальні, якісь там портретні, красиві, от з того, що ви от простежили? Ну, на новорічні в основному люблю сім'ями, тому що, ну, коли, як не на Новий рік, зібратися всім, сфотографуватися, дітки, тепло, ну, дуже так все красиво. Але індивідуальні також полюбляю, тому що, так, одна дівчинка в цій милій такій атмосфері, ну, багато. Особисто вам, які найбільше до вподоби, як фотографу робити? Я як фотограф, взагалі, якщо взяти цілий рік, я дуже люблю жіночі портрети, сімейні фотосесії. І дуже-дуже творчі, якісь незвичні, коли я роблю чисто для себе, такі арт-фотосесії. Чи буває таке, що ви вигораєте і вже ідей немає? Особливо, коли йдеться про фотостудію, коли у нас є чітко так кілька зон, з якими ви працюєте. Ну і в принципі так, люди, головна відмінність, відповідно вже світлини такі, що не повторюються. Але все ж фон у нас трішки повторюється і, можливо, набридає вже, чи не набридає? Ну, знаєте, так швидко час летить і змінюється декорація, змінюється все. Тільки-тільки пройшло літо, більшості літом на вулиці потарпушки, заходи, весілля так само фотографую. Тобто міняється декорація, а на осінь знову оп, і вже новорічна локація, підготовка, вже така атмосфера. Знаєте, що найбільше тішить, коли до тебе заходять на студії, такі, і цей оцей вау-ефект, боже, як у вас гарно, просто світлини так не передають. Іменно коли ти бачиш це вживу, і ти можеш потрогати, і побачити такі всі, цей вау-ефект мене дуже заряджає, і просто хочеться творити ще більше, робити ще гарніше, ще більше вкладати туди сил, зусиль і всього.
Особисто для себе, як часто ви організовуєте фотосесії? Я часто організовую фотосесії. У мене зараз дуже багато друзів-фотографів, які напаки кажуть, Тань, давай зробимо фотосесію. Кажу, я б залюбки, якби в мене було багато часу, але ж мене чекають, коли будуть фото з питанням. І я собі заснувала таку традицію на день народження постійно робити фотосесії. Тобто я зранку встала в хорошому настрій, зробила макіяж, зачіску, запис вже готовий був, ну, заздалегідь до фотографа, відфотографувалися. І це вже й пам'ять, тому що ти вже пам'ятаєш і цей день, і після того ти собі зустрічаєшся з друзями, з хорошим настроєм. Це фотосесія, вона дає такі емоції, вона надихає, вона ти просто такий вау. І цілий день проходить дуже-дуже насичено і цікаво. От те, що ви розповідаєте, воно для мене теж характерне. От я ті самі емоції відчуваю. Але для багатьох все ж фотосесії – це вихід за межі своєї зони комфорту. Це щось не таке, це треба позувати. Не надто комфортно себе почуваєш, хоча хочеться інколи тих світлин, щоб була якась пам'ять, але все ж не зовсім зручно. Що б ви тут, як фотограф, порадили? Так, я розумію, от загальне це приходити з хорошим настроєм. То й ніби хороший настрій є, але я від того переліку хвилювання така скована, що для мене це не те, що там, я не знаю, насолода, а от якась каторга, що мені зараз треба буде щось там робити і позувати. Як от того позбутися? Треба до всього відноситись легко. Просто от відкинути всі очікування і віднестись як просто день, якась подія, відчути якісь відчуття. Якщо взяти ще змогу от лозуну, йти в свій страх. Тоді відкриваються нові можливості, і тоді ти бачиш себе потім на світлину з однієї сторони, ти аналізуєш, ти потім розкриваєшся. Мого особисто навіть досвіду, я колись навіть ходила на фотосесії, щоб побачити себе. І воно так з кожної фотосесії ти якось трансформуєшся в нову особистість, нову розвиваєшся. Угу. От. Так само раджу дівчатам просто йти в своє, пробувати. Ми завжди різні. А от щодо досвіду, робоча сторона – це міф чи це реальність? Що так, от ви надивитесь, побачите, яка у вас робоча сторона, і, в принципі, завжди будете виходити на усіх світлинах класно. Я ще досі не зрозуміла, яка у мене робоча, хоча я порівнювала, там мені здається, там мені подобається, а там же мені не подобається, а вже з іншого ракурсу, зовсім по-іншому. Ви знаєте, я помітила, що кожен сприймає по-різному дуже все. Абсолютно. Тому що, наприклад, я скину фотографії, от мені дуже подобається сторона, а от людині вибере зовсім інші фотографії, тому що вона себе приймає більше. А ми як приймаємо інших, такими, як вони є, ми бачимо дві сторони, і дві вони прекрасні. Надивленість тут допомагає, чи інколи, можливо, навіть шкодить? Чому? Тому що навіть якщо я зайшла в той Пінтерест, погортала ті світлини класні, відразу вже собі там заскрінила, зберегла і намагаюсь теж відтворити, а в мене щось подібне не зовсім так виходить, але я ж копіюю ніби ідеальну картинку і в мене має бути ідеально. То от як тут? Всі йдуть за ідеальністю, всі хочуть ідеальності, але варто це відкинути. От є зараз живі такі фото, емоції, енергія оця, вона передається все одно через фотографію. І коли когось копіювати, ти вже не ти. Краще, кажу, відпустити ситуацію і відчувати, що ти хочеш особисто, що ти хочеш побачити в результаті. Варіант увімкнути музику і просто, я не знаю, там, да, танцювати, да, рухатись. Да. Самі шикарні фото. Самі дуже красиві, коли от людина розслабиться. Я навіть колись підловила момент, коли людина позує, вона там напружується, вона там старається. Тільки десь я відловлю момент і зловлю кадр такий, що людина десь там розслаблена, щось розказувала, чи хотіла там щось подивилася в вікно. І самі красиві кадри виходять, тому що от вона в розслабленому стані, вона не помічає, не зажимається і виходять гарні кадри. Надивленість, якщо взяти надивленість, вона допомагає, тому що це кольора, ти постійно дивишся, більш для фотографа це от кольора, от надивленість. Там ще позування, ну все рівно кожен індивідуальний. Хтось робить фотосесію чітко для себе, для того, аби мати в своєму архіві, я не знаю, якісь там світлини, роздрукувати. Хтось робить це свідомо, щоб запощувати в соціальних мережах, розміщувати. Та здебільшого всі одну-дві так точно десь там і розмістять. І от, цікаво щодо ідеальності, чи в тренді зараз фото максимально відретушовані. Тобто, щоб у нас не було видно ні тих зморшечок, не знаю, крапочок, родимочок, максимально. Якщо сказати, на 100 людей, які до мене приходять, може одна людина попросити, тобто ідеальності. Це настільки мене тішить, що от люди хочуть живі фото, тому що ретуш, вона буває вже настільки тебе змінить, видозмінить. І ти вже не ти, і вже люди все рівно починають розуміти, що от я є особистість, індивідуальна,
людина, і я хочу бути такою, якою є. Звісно, деякі треба моменти. Наприклад, от ми проспалися десь там прищик, ай-яй-яй. Ну такі моменти варто забирати. Але сильно така ретушення, вона вже не актуальна. Навіть я особисто, коли робила фотосесію, там був раніше фотографів пакет, не всі зараз є, де давалось 10 ретушок. Я їх нікуди не використовувала. Ну просто вони як це. Ну є, наприклад, момент, коли є глянець. Там необхідно, бо є певні стандарти. Так. А для того, якщо я там, наприклад, мало тільки що робила селфі, то там бац, я скинула таку прям заретушовану. Я зовсім не подібна до попередньої фотографії. Ну ні. Це круто, коли така позиція. Але особисто ви, коли гортаєте стрічку, ви вже так своїм професійним поглядом бачите, що тут от вже перебір і точно не все так ідеально, як нам здається. Ні, зараз вже відходять потрішки. Я вже бачу, що в основному роблять такі хороші якісні ретуші. Тобто вже люди готові себе любити такими, якими вони є насправді. Да. Лишають текстуру, ну, видно на обличчі текстуру, просто якісь такі почервоніння там, чи прищик, чи ще якісь недоліки, забирається і все. Якщо говорити про вашу професійну діяльність, але почнемо з фотостудії, чи відчуваєте ви, що у Луцьку так там локально простежується конкуренція і кожен ще бореться за свого клієнта? Я ні за кого не борюся, чесно скажу. Для мене приходять люди, я навіть не знаю звідки, але вони от атмосфера. Яка в тебе атмосфера? Який ти надаєш сервіс? Я не слідкую за іншими студіями, просто можу зайти, подивитися, от як мені цікаво, яка локація. Я не буду нічого копіювати. Тому що мене немає такого розуміння, що от, якщо я зроблю так, до мене більше клієнтів піде. Ні. В мене в основному студія це для мене, для душі, а вже далі як комерція. А найкраще тут спрацьовує от таке сарафанне радіо, коли хтось комусь щось порадив, чи соціальні мережі? 50 на 50. В основному, коли вже приходять сарафанне радіо, то в більшості там приведуть подруг, там ще з кимось порекомендують. Але все одно ж вони ж знайшли мене через соціальну, дехто мережу, і так само це все працює. 50 на 50. Розкажіть трішки більше про свою студію. Ми побачили світлини. Скільки є локацій і який реквізит можна використовувати? Я зрозуміла. Зараз на даний момент дві локації: новорічні, одна в рожевих тонах, інша фісташкових. І білий вінілевий фон, абсолютно чистий, де можна зробити. Не новорічний, так і новорічний, просто якийсь реквізит взяти з собою. Чорний паперовий фон. І багато реквізитів, таких як стільці, там капелюхи, речі навіть деякі вішують, там одяг, який просто висить. Хто захотів там собі додати якогось акценту, може їх використати. Фотосесію можна у вас організувати разом із вами і просто орендувати студію? Так, так. Я як роблю свої фотосесії, так само надаю іншим фотографам. Я дуже люблю, коли до мене приходять фотографи. Потім так подивитися ці світлини і надихнутися, що люди настільки по-різному бачать це життя і взагалі бачать все, і твою студію, і ти десь вау, як вони побачили з того ракурсу, хтось побачить з того, і ти так дивишся, ну дуже круто, я люблю це. А у кожного свій стиль, да, так? Свій і стиль. Подача своя. Знаєте, воно щось таке нове для мене. Я собі роблю своєму стилі, хтось там приходить ще в своєму, і тут дивлюся, які такі класні світлини, і тут, я розумію, що це моя студія. Да. Якщо говорити про вас особисто, які фотосесії зараз ви робите, як до вас можна звертатися? Я роблю зараз сімейні фотосесії, індивідуальні для людей справи, це називаю так. Бренд хтось називає, ще щось. Я дуже люблю ці фотосесії, тому що я дуже люблю людей, які займаються от якоюсь справою. Хтось там робить статуетки, хтось там робить ці кружечки, посуд. Такі предметні зйомки. Предметні, так. Да. Хтось приходить, одяг шиє. От у мене є клієнтка, яка, напевно, в 10 разів в мене була точно за всю мою діяльність. Вона шиє піжами. Це настільки класно, ми з кожним разом ростемо, що цікавіше щось придумуємо. Дуже цікаво це. Ну, от людина справа. Коли вона от щось робить. У мене лікарі були і парамоменти, всі-всі оці. Якщо захотіти побачити ваші роботи, де їх шукати найкраще? Інстаграм. Інстаграм, Фейсбук. І де знаходиться студія? Куди їхати, щоб організувати собі класну святкову фотосесію? Рівненська, 76А, третій поверх. Попередньо ми телефонуємо, пишемо в соціальних мережах, пишемо, як найкраще. Пишемо в соціальні мережі, я відразу відповідаю, я постійно на зв'язку. А тоді, якщо при потребі домовитися, ну, про якісь там моменти, які варто по телефону, бо бувають всякі моменти по телефону. І найкраще, мабуть, що? Не тягнути до останнього? Так. Робити все заздалегідь. Я дякую вам за те, що завітали. Трішки надихнули, додали у нашу студію атмосферу свята. Я сподіваюся, що кожен, хто захоче зробити собі класні світлини, зробить це вчасно, подбає про це. Дякую вам.